Доброго та найпозитивнішого ранку всім, хто вже прокинувся та розпочинає цей день разом із ранковим коктейлем на Суспільному мовнику Дніпра. Ми вас вітаємо із тим, що вже вівторок, вже 6 листопада прийшло до нас. І сьогодні ви будете прокидатися в нашій чудовій компанії Світлани. Та Анастасії Шаповалової. Тож сьогодні варто згадати, що 6 листопада, як позначився цей день в історії. Тож сьогодні відзначаємо Міжнародний день запобігання експлуатації навколишнього середовища під час війни і збройних конфліктів. Це, так мовити, свято привертає увагу до екологічних наслідків війни та, власне, екологічних проблем, які впливають не на одну державу і навіть не на одне покоління. Це свято досить молоде, відзначається з 2001 року, і сьогодні ми його святкуємо. Також сьогодні, 6 листопада, відзначають День Конституції аж три країни – це Татарстан, Таджикистан та Домініканська Республіка, а також саме 6 листопада у 1860 році Авраам Лінкольн був обраним 16-м президентом США. А також сьогодні гарне свято для усіх поціновувачів футболу, тому що усі ті, хто вболівають за Селтик, сьогодні у вас свято, тому що вони святкують свій день народження. Засновано шотландський футбольний клуб Селтик саме сьогодні у 1887 році, тобто їм більше ніж 120 років. І емблема Селтика, хто не знає, це чотирилисник, щасливий символ Ірландії. І, як завжди, він позначається у традиційних кольорах – зеленому та білому. Селтик, до речі, став першим британським клубом і на сьогоднішній день є єдиною шотландською командою, яка завоювала Кубок європейських чемпіонів. І вони дістали прізвисько після цієї історичної перемоги, як лісабонські леви. До речі, саме вболівальники цієї команди мають таку відзнаку спеціально від УЄФА та ФІФА за відданість і зразкову поведінку. Спеціальне дослідження було проведено компанією Capita Consulting та університету Кренфілда, і воно визначило, що аж 9 мільйонів людей вболіває за Селтик, і 1 мільйон із них проживає у Північній Америці. А у 2004 році ця команда створила власний телеканал. Уяви собі, 9 мільйонів людей вболіває за цю команду. І при цьому вони є зразком за відданістю і зразковою поведінкою. Тож, ми маємо надію, Виховують британці, виховують навіть своїх фанатів. Ну так, ми маємо надію. Це просто у крові, ти розумієш, у крові ментальність. Тому вони не можуть по-іншому підтримувати свою команду, аніж там віддано і зразковою поведінкою. Маємо надію, що усі фани будуть брати за приклад ось цих зразківців. Зразківців. Тож, святкуємо сьогодні і це свято, а також саме сьогодні варто згадати, що народився Адольф Сакс у 1814 році. У самому прізвищі ви можете здогадатися, хто він. А він, власне, винахідник, батько такого музичного інструменту, як саксофон. Це бельгійський майстер музичних інструментів, і він свою першу флейту і кларнет створив уже у 16 років. Варто зазначити, що це був спадковий майстер, йому дісталося керівництво майстернею у 20 років. Батько передав справу у 20 років, і тут у Адольфа пішла фантазія. І він наділяє кларнет у строї Сі бімоль німецької системи 24 клапанами. І з цього розпочинається, власне, творіння Адольфа. І далі він не зупиняється і йде далі. Що ж там було? Так, а в 28 років у нього вже була своя майстерня духових інструментів у Парижі. Саме там він перетворив бас-кларнет на саксофон, тобто звук, який було винайдено саксом. І цей інструмент, новий інструмент, він запатентував у 1846 році. До речі, він винайшов не лише саксофон, а ще багато інших інструментів, таких як, наприклад, сакс-горн. Оце чула ти такий інструмент?
Не доводилось мені чути про такі інструменти, але про саксофон усі знають. Тож сьогодні відзначаємо день народження майстра, який сконструював саксофон. Ну і можна заразом про саксофон, день народження саксофона. І також футбольним фанам передаємо привіт і самі святкуємо. Але зі зразковою поведінкою, ви пам'ятаєте, що там лише зразкова поведінка. А також сьогодні святкує свій день народження фізрук. Звичайний фізрук, його звати Джеймс Нейсміт. Ну, а чому не такий же і про нього згадали? Настя розкрила усі карти поперед мене, що він винайшов баскетбол. Отак йому сумно стало, думаю, щось потрібно винайти. І він винайшов таку гру, яка популярна у всьому світі, особливо в Америці, баскетбол. Тож сьогодні святкуємо день народження його, і цієї гри баскетбол сьогодні обов'язково граємо і в футбол, і в баскетбол, і на саксофоні ще граємо. Одночасно треба грати ось це все. Ну, хто зможе, той одразу у книгу рекордів Гіннеса. Так що, хлопці, давайте. Ні, ну а хто не вміє грати? Не вміє грати на саксофоні, не вміє грати в футбол і баскетбол, але вміє співати, то може 25 листопада підспівати нашій фіналістці дитячого Євробачення. 11-річна вінничанка Даріна Красновецька є фіналісткою конкурсу дитячого Євробачення. І вже 25 листопада вона поїде до Мінську представляти нашу країну на пісенному конкурсі. Просто зараз візитівка про нашу учасницю. Давайте подивимося її. Привіт! Я Даріна Красновецька. Мені 11 років. В цьому році я буду представляти Україну на дитячому пісенному конкурсі «Євробачення». Сім'я для мене – це в першу чергу велика підтримка. Даріна – це, чесно скажу, маленький ураганчик. Вона може допомогти там і посуду помити, і навіть приготувати там якусь яєчню. У мене є кіт, його звати Сеня. Він дуже великий, дуже жирний. Коли я виросту, побудую такий великий приют для бездомних тварин. Дарина дуже дружелюбна, весела, завжди допомагає Дарині, якщо вона щось не знає, я їй пояснюю. Ми дуже часто на перервах виходимо, ми говоримо про наш клас, розповідаю якісь секрети, якісь новини, що там відбувалося. Англійську мову я вчу, щоб я мала можливість спілкуватися із іншими учасниками на Євробаченні. Не дивлячись на те, що от в неї такі великі здобутки, але вона цим не хизується. Вона прагне до того, щоб здобути якнайбільше знань. Вона захотіла грати на музичному інструменті, звісно, щоб вона могла собі деякі там композиції під акомпанемент виконувати. Вона артистична, емоційна, в неї дуже гарний музичний слух. Мені музика дуже подобається, це якби більша половина мого життя. Інколи є такі моменти, коли в процесі виконання пісні навіть хочеться плакати. Пісня – це в першу чергу меседж до людей, що люди повинні любити один одного. Якщо буде любов, то не буде ні війни, ні сліз, ні горя. Ось така енергійна наша Даринка Красновецька. Вболіваємо за неї. 25 листопада буде фінал дитячого Євробачення. Пісня «Say Love», яка щойно трохи звучала у кінці візитівка. Мені дуже сподобався кіт Даринки. Такий дуже класний. Можливо, вони на контрасті. Він такий спокійний, розмірений, а вона така дуже енергійна. Одразу помітно, що дівчинка така артистична. Тож вболіваємо за Даринку і усіх запрошуємо приєднуватися, обов'язково там надсилати смски за Даринку, щоб вона обов'язково перемогла і сказала про Україну у позитивному сенсі. Оте, що Україна дуже талановита і багата ось такими даруваннями, як ось Даринка. А ми продовжуємо далі. А чим багатий буде наш ефір сьогоднішній? Ну так, давайте дізнаємося, чим буде багатий сьогоднішній ефір, чи варто дивитися «Ранковий коктейль» до кінця.
Ну, я скажу, що варто. Варто, 100%. А чому? Тому що сьогодні... Ми розкажемо про користь ранкових прав, а також підкажемо вам, куди піти сьогодні, які події сьогодні будуть відбуватися у місті, що варто не пропустити про це саме сьогодні. Ну, дізнаємось обов'язково погоду, якою погода буде сьогодні у Дніпрі та регіоні, та, звичайно, новини Дніпра та регіону. А також нас чекають новинки від української естради, що сьогодні популярне, про що ми будемо говорити та, власне, під що ми будемо танцювати, то дізнаємось сьогодні у ранковому коктейлі. А також ми побачимо здобутки найбільшого об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, найбільшої у Дніпрі, про їхні здобутки у сьогоднішньому ефірі. А також поспілкуємось із організаторами фестивалю «Усі зірки галактики», що ж там цікавого відбувалося на цьому фестивалі, і чому фестиваль має таку назву, які зірки галактики до нас сьогодні завітають. Давайте дізнаємось просто сьогодні у ранковому коктейлі. А також ми побачимо незвичні німецькі комікси, побачимо і почитаємо їх, і почуємо, як вони там читаються, і почуємо, що там таке написано про це у сьогоднішньому ефірі. Ну і наразі будемо переходити до музичної такої паузи, коли можна трохи розім'ятися, підготувати себе до ранішніх вправ, можливо, приготувати вже сніданок або просто насолодитися приємною українською музикою. Just for a Cat і Валерій Харчишин з піснею «Горизонт». Просто зараз на ранковому коктейлі. Сонце знов сідає, буде новий день, прийде світанок заспівати півні мусять, видихне цей день, і той смуток, який душить, вставай, йде, босими ногами розбуде росу, вставай. Я сонцю горизонту, що дає дорогу, тобі дорогу, і горизонту, що дає дорогу, тобі дорогу. Дякуй пташці за ранковий спів та пісня вічна, і не вийде з моди. Не бійся йти у лісамні вовків, оті вже ситі п'ють джерельну воду. Не бійся нове знилити увесь, стань небі хмарою, лети за вітром, вітром, іди на мене. І ти прийдеш кудись, стань особливим кольором палітри. Вставай, іди, босими ногами розбуди росу. Вставай, іди, заведи розмову з Богом і вклонися сонцю. Thank you.
«Вставай і йди» співають Валерій Харчишин та Сергій Сафатов. Ну, нам з Святою вставати і йти точно не потрібно, ще найближче 2 години, адже ми прокидаємося і прокидаємо вас сьогодні зранку. Ну, а ви можете вставати бадьоренько, збиратися на роботу та йти собі по справах. А чому б ні? Всі, мабуть, хотіли прокидатися у такій гарній компанії струнного квартету, у якому записали Валерій Харчишин і Сергій Сафатов свій новий трек «Горизонт». Саме вони, ці 4 інструменталісти, музиканти, створили неповторну атмосферу, за словами самого соліста гурту «Just for Cat». Ну так, і історія створення цієї композиції, так само кліпу, дуже цікава, тому що Сергій Сафатов, довго не думаючи, просто зателефонував своєму приятелю Валерію Харчишину, який щойно приліг на відпочинок після концерту 23.05. Сергій Сафатов виклав цю всю історію у соціальних мережі, і він у 23.05 телефонує Валерію і каже: «У мене така чудова ідея з'явилася, давай, і пісня така нова з'явилася, давай десь зустрінемось, там, наприклад, у 30 кілометрах від Вінниці на березі Південного Бугу, наприклад, ну чого би ні, вночі, давай зустрінемось, я тобі розкажу цю ідею, заспіваємо пісню». Валерій, довго не думаючи, каже: «Ну так давай, а коли будемо записувати?» «Та хоч зараз». І ось так вони поїхали і записали пісню. Ви бачили там ранкові такі пейзажі, усі дуже задоволені таким часом запису, але насправді кліп і пісня ось наступного дня вже з'явилися у мережі, і дуже класно. Ну, до речі, проста ідея, просте виконання і дуже така душевна пісня з'явилася — «Горизонт», «Just for Cat», ну і з Валерієм Харчишином вони співають. Ну ось так. Бачили, на горизонті трохи хмари були передсвітанкові, але ви знаєте, що хмари на горизонті не завжди означають, що буде дощ, можливо, вони просто нагадують вам, що вже третій місяць осені і вже скоро зима. А чи варто сьогодні брати із собою парасольку? Давайте дізнаємося з нашої наступної рубрики «Погода» продовжує наш ранковий ефір. Погода по Дніпру на 6 листопада. Вранці температура повітря становитиме плюс 4-7 градусів. Вдень повітря прогріється до 7-9 градусів із позначкою плюс. Та ввечері температура повітря складатиме 5-3 градусів. Увечері в Дніпрі можливі прояснення, але протягом майже всього дня погода буде залишатися похмурою, без опадів. У Кривому Розі вранці температура повітря складатиме 3-7 градусів. Вдень повітря прогріється до 7-10 градусів із позначкою плюс. Та ввечері стовпчики термометрів покажуть температуру 4-2 градуси. В цей день в Кривому Розі небо буде ясним до самого пізнього вечора, без опадів. У Кам'янському погода очікується така: вранці температура повітря складатиме 3-6 градусів. Вдень повітря прогріється до 7-8 градусів із позначкою плюс. Ввечері температура становитиме 4-3 градуси. Хмарна погода протримується вранці та вдень, а до вечора небо в Кам'янському проясниться, без опадів. У Павлограді сьогодні очікується наступна погода: вранці температура повітря складатиме 3-7 градусів. Вдень повітря прогріється до 7-9 градусів із позначкою плюс. Ввечері температура становитиме 4-2 градуси. Хмар, які покривали небо в Павлограді вранці, в другій половині дня вже не буде, та до пізнього вечора вони вже не з'являться, без опадів. У Жовтих Водах вранці температура повітря складатиме від 2 до 6 градусів. Вдень повітря прогріється від 7 до 9 градусів із позначкою плюс. Та ввечері температура повітря становитиме від 3 до 1 градуси тепла. В цей день в Жовтих Водах небо буде ясним до самого пізнього вечора, без опадів. Тож сьогодні очікуємо 11 градусів максимум, а зараз, на жаль, лише 1 градус. Але не прийматись, це означає, що зовсім скоро на нас чекають новорічні свята. А це вже, знаєте, такий привід думати позитивно, думати про подарунки, думати про те, що, ну, це все ж таки свято, що сповниться і вулиці сповняться, і домівка сповниться такими прикрасами, новорічними якимись ялиночками, ну і буде такий настрій позитивний. Ну, тобто, це не привід
сумувати. Тож далі на нас чекає ранкова зарядка. Але ми вас переконаємо обов'язково у тому, що фізичні вправи, фізичне навантаження зранку, що зарядка – це обов'язково, 100% потрібно робити. І чому це варто робити? Навіть вчені з фізруками, з фітнес-тренерами доводять нам кожного ранку, що це варто робити, що потрібно приділяти увагу навіть впродовж дня, можливо, не лише зранку, фізичним вправам. Тож, користь фізичної культури – 10 фактів. Перше – це регулярні фізичні навантаження покращують діяльність мозку. І дійсно, люди, які займаються ось такою зарядкою вранці, вони більш успішні у роботі і мають більш успішну кар'єру, а також не часто хворіють, тому що мають гарне здоров'я і імунітет, а також вони їх ніколи не можна побачити у поганому настрої. Ну, останнє таке, під сумнівом, тому що у кожного з нас так бувають такі погані дні і хороші дні, але не будемо про погані, сьогодні у нас лише про позитивний хороше. День про хороше. Другий тож, факт. Перше – це так. Те, що покращує діяльність мозку. Другий факт – це спорт, це чудові ліки від стресу. Будь-які фізичні навантаження викликають відчуття реакцію розслаблення. Така реакція, безумовно, служить чинником від відволікання. Фітнес дійсно здатен запобігти початковій депресії і допоможе впоратися із будь-якими стресовими ситуаціями більш оперативно і з найменшими втратами для здоров'я. А також третій факт у тому полягає, що фізкультура заряджає енергію. Це до першого факту. Чому? Чому люди більш успішні і чому вони завжди на позитиві і такі заряджені енергією? Тому що під час фізичних вправ до нашого організму виробляються такі гормони щастя, ендорфіни. І це, ну, знаєте, панацея від усіх хвороб, ці гормони щастя. І вони виробляються, коли ви робите зарядку. Так. Ну і четвертий факт про ранкові вправи – це те, що підібрати оптимальний час для занять спортом дуже легко. А як це зробити? Навчитися оптимізації. Тобто, якщо ви, наприклад, ввечері гуляєте з дітками, то можна і на роликах покататися, або зробити інші якісь вправи прямо у парку разом із дітками. А чому б ні? Така оптимізація. Ви і проводите час зі своєю родиною, а також займаєтеся спортом. Не обов'язково, кажуть вчені, або фітнес-тренери, вбиватися у спортивному залі, можна просто приділити увагу спорту там 5-10 хвилин 3-4 рази на день, і буде вам щастя, і буде вам і енергія, і позитив, і взагалі ендорфінів буде просто через край. Ну, і ще один факт – спорт допомагає будувати стосунки. По-перше, ви можете ходити зі своєю подругою, чи зі своїм родичем, чи, наприклад, з братом, чи сестрою, але за рахунок того, знаєте, завжди не вистачає часу, чи заїхати, чи побачитись. І телефони є, ну, і месенджери є. Ну, тобто, ви ніби завжди на зв'язку, але бачитись рідко. А тут буде у вас додатковий стимул зустрітися, і уявіть, наскільки гарними будуть ваші відносини, коли ви це будете зустрічатися тричі на тиждень або двічі на тиждень. Але якщо у вас немає партнера для фізичних вправ, тоді ви можете з кимось познайомитись, наприклад, або у вас в особистому житті нікого немає, а ви прагнете до цього, тоді ви можете познайомитись з кимось у фізкультурній залі. Чому б ні, дійсно. І шостий факт про фізкультуру каже таке, що фізкультура – це чудовий засіб від хвороб. Вправи зміцнюють м'язи та зв'язки, роблять більш рухливими суглоби. І це ось такий шостий факт. Завдяки загальному тонусу організму загардовується імунна система, починає краще працювати серцево-судинна система, знижується рівень холестерину у крові. Це далеко не повний список захворювань, які можна уникнути регулярно займаючись спортом. За великим рахунком, хороша фізична форма – це запоруха гарного здоров'я. Маємо надію, що усі ці факти вас досить так добре переконали, але ось, наприклад, ще один безперечний факт, який вас обов'язково переконає на 100%. Це те, що серце від занять спортом працює краще. Ну, ні для кого не секрет, а для кого секрет, що саме спорт і вправи тренують наші м'язи. А найголовніша м'яза у нашому організмі – це, звичайно, серце. І коли ми виконуємо вправи кожного разу, стає все легше виконувати. І дихання не збивається занадто швидко.
розвитку і серце функціонує більш продуктивно. І восьмий факт про руханку, про ранкові вправи – це те, що завдяки спорту можна їсти більше. Ось так кажуть. А чому так? А тому що заняття спортом спалюють велику кількість енергії, яку необхідно поповнювати. А чим поповнювати? Їжею, але правильною їжею та білком, який також знаходиться в організмі, надходить в організм із їжі. Таким чином, дійсно, займаючись спортом регулярно, можна їсти трошки більше. Навіть солодке. Так що давайте зараз потренуємося на черзі руханка, ранкова руханка, яких ми запрошуємо усіх доєднатися до нашого ранкового тренера. Доброе утро! Я Никольская Анна, тренер оздоровительного фитнеса. Сегодня я предлагаю вашему вниманию комплекс упражнений для суставов. Благодаря этим упражнениям ваши суставы станут более подвижными, а движения естественными и свободными. Начинаем нашу зарядку с упражнений на дыхание. Носом набираем вдох, тянемся руками вверх, выдох, руки вниз и через рот выдыхаем. Вдох, выдох. Все упражнения делаем медленно, спокойно. Даем нашему организму время проснуться. Вдох и выдох. Закончили упражнение. Следующее упражнение – наклоны головой. Для этого мы поставим руки на пояс. Будем выполнять движение головой вперед, в сторону, назад, в сторону. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Поменяем наклон через левое плечо. Старайтесь наклонять голову как можно ниже, при этом плечи не поднимаем вверх. Старайтесь наклонять голову до натяжения мышц шеи. Выполним круговые движения головой. Внимание, закончили упражнение. Переходим к разминке плечевого пояса. Поставим руки на плечи и будем выполнять круговые движения плечами. Заканчиваем упражнение. Следующее упражнение – круговые движения тазом. Поставим руки на пояс и будем выполнять круговые движения тазом в сторону, вперед, в сторону, назад. При этом ноги не сгибаем. Выполняем медленно, не торопимся. Внимание, мы заканчиваем это упражнение и переходим к следующему. Круговые движения коленями. Ноги стоят на ширине плеч. Выполняем небольшой наклон вперед. Руки ставим на коленные чашечки. И руками, как рычагами, выполняем круговые движения коленями. Внимание! Заканчиваем упражнение и выпрямляемся. Выполняйте каждое упражнение из этого комплекса по 10 повторений. Мы желаем вам хорошего самочувствия и до новых встреч! Ну що, повертаємося до нашої ранкової студії. Варто значити, чи знали ви, що вже від учора у Дніпрі стартував фестиваль освіти, науки та культури «Усі зірки Галактики-2018», у рамках якого проводяться безкоштовні екскурсії для школярів. І цей фестиваль триватиме до 11 листопада. І зараз ми вам проанонсуємо, на які події можна потрапити впродовж цього фестивалю. Тож сьогодні, 6 листопада, відзначається День аерокосмічної освіти –
Отак він визначений в рамках фестивалю. І тобто сьогодні у Національному центрі аерокосмічної освіти будуть проводитися екскурсії виставковими залами центру. Інсталяція можна буде побачити від конструкторського бюро «Південний», коледжу ракетокосмічного машинобудування Національного центру аерокосмічної освіти молоді імені Макарова. Лекції про космос можна відвідати, майстер-класи з фізики, хімії та математики, а також побачити виставку робототехніки. І все це в Національному центрі аерокосмічної освіти імені Макарова. Ну так, а якщо не потрапляєте, наприклад, сьогодні, то фестиваль буде тривати аж до 11 листопада. Тож запам'ятовуйте, і вже завтра, 7 листопада, буде День ракетобудівництва. Усіх тих школярів, дітей, які у захваті від ракетобудівництва, і навіть дорослих, запрошують приєднатися у коледж ракетно-космічного машинобудування. Що там буде відбуватися? А там буде виставка студентських картин «Зоряне сяйво», музей «Український минувшина», кабінет «Захист вітчизни», презентація комп'ютерної та програмної інженерії, також музей ракетно-космічної техніки. Можна буде поспілкуватися зі спеціалістами, можна буде позадавати питання та дізнатися відповіді на усі ці цікавинки, що цікавлять зараз школярів. А 8 листопада в рамках фестивалю відзначений як День космосу, і цього дня в Національному центрі аерокосмічної освіти будуть проводитися безкоштовні екскурсії, тож обов'язково завітайте разом зі школярами. А 9 листопада що чекає на нас? Це буде День технічної освіти. Заходи будуть проходити у Українському державному хіміко-технічному університеті. Фоє та спецаудиторії будуть виділені для цього дня фестивалю. Що буде відбуватися? Буде дуже цікава програма, дуже насичена. Знаєте, яскраве хімічне шоу з коментарями, поясненнями та вікториною. Буде дуже цікаво. Презентація популярних спеціальностей – ОДХТУ з демонстрацією, майстер-класами та хімічними технологіями, виготовлення космічних засобів, нанесення срібного покриття на монети з мідних сплавів, хімічне джерело струму, елемент Даніеля Якоба, виготовлення і художнє декорування виробів із гіпсових в'яжучих матеріалів, визначення якості продуктів, харчування за упаковками та багато іншого. А також інсталяції та майстер-класи від КБ «Південний», коледжу ракет космічного машинобудування Національного центру аерокосмічної освіти молоді імені Макарова, а також виставка ракетотехніки та багато іншого. Буде дуже цікаво, а також 9 листопада чекайте на профорієнтацію від Дніпровського обласного центру зайнятості. У кого є якісь запитання, хто цікавиться ось хімічними такими майстер-класами та технологіями, обов'язково 9 листопада чекаємо на вас на цьому фестивалі. Фестиваль на цьому не закінчується. Так, ще не завершується фестиваль на цьому. З 9 до 11 листопада у рамках фестивалю буде проводитися конкурс талантів. Ну, подивилися на екскурсії, подивилися на ракети, щось там поробили, час і проявити свої таланти із вокалу, танців, театрального мистецтва, інструментального жанру, образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Тож, якщо у вас є ще й таланти, то завітайте на фестиваль, і з 9 до 11 листопада буде проводитися конкурс талантів. Ну, а які ще події нас чекають сьогодні, куди варто завітати, давайте дізнаємося з нашої наступної рубрики «Афіша» далі. Музей літературне Придніпров'я запрошує всіх любителів фіалок на виставку цих ніжних квітів. У програмі виставки будуть представлені сотні сортів фіалок зарубіжної і вітчизняної селекції, а також інші кімнатні рослини з приватних колекцій. Колекціонерами клубу проводяться консультації з вирощування, розмноження кімнатних рослин та догляду за ними. Сьогодні у Академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка відбудеться показ вистави драми «Лісова пісня». Серед всієї літературної спадщини Лесі Українки яскравою зіркою виділяється її драма-феєрія «Лісова пісня», яка є визначним набутком української і світової драматургії та не схожа на жодну іншу п'єсу поетеси. У ній втілилася любов Українки до рідної Волині, її роздуми про невмирущість духовної краси. Вона буде в нас людяність, вселяє віру в те, що правда, природність, благородство здобудуть перемогу над усім лукавим, потворним та нелюдським.
Сьогодні в Дніпровській філармонії імені Леоніда Когана відбудеться концерт, присвячений відомому співакові Мусліму Магомаєву. У творчому вечорі візьмуть участь популярні дніпровські ансамблі та солісти. Організатори обіцяють, що глядачі отримують максимальне задоволення від концерту. Але це ще далеко не все. Куди варто сходити у Дніпрі? У нас з 5 по 10 листопада, тобто вже розпочався вперше у Дніпрі, відбувається архітектурний фестиваль міста України за підтримки Дніпровської міської ради. В фестивалі беруть участь 40 учасників, крім архітекторів з України. Представники 4 країн вже приїхали до нас. Це Нідерланди, Німеччина, Словенія, широко представлена архітектурна спільнота України. Аж 7 міст приїхали до Дніпра. Це Київ, Львів, Харків, Вінниця, Одеса, Чернівці та Тернопіль. Так, організатори прагнуть привернути увагу до ідей та підходів зі світової практики у сфері архітектури та урбаністики з можливістю реалізації їх безпосередньо у нашому місті. Тому основною частиною цього фестивалю стане воркшоп, який має назву «Публічний простір», під час якого 6 команд України, 6 команд архітекторів, вони будуть розробляти 6 публічних просторів. І презентацію цих проєктів, презентація відбудеться 10 листопада під час завершення закриття фестивалю у будинку архітектора із 16:00 до 20:00. Тому, якщо вам цікаво цей захід і те, як буде відбуватися, розвиватися громадський простір у Дніпрі, обов'язково завітайте 10 листопада до будинку архітектора. А також у програмі фестивалю лекції практикуючих архітекторів України, виставка проєктів архітекторів України 950/600, виставка «Дні дані», інсталяції, круглі столи та екскурсії, а також студентський воркшоп та презентації партнерів фестивалю. Вже дуже цікаво на цьому заході, ви доєднуєтесь, тому що там не лише цікаво, але й пізнавально. Корисно. Дуже пізнавально. Так, а про що варто згадати? Про те, що минулими вихідними у Дніпрі пройшов кубок із черлідингу. На спортивній арені Олімпія виступили понад 500 спортсменів з різних міст східної частини України. Це Дніпро, Кам'янське, Запоріжжя, Павлоград і кілька міст Донецької області. Один за одним, команда за командою, на майданчик виходили черлідери кількох вікових категорій. Уявіть собі, наймолодша вікова категорія – це 3-5 рочків. Такі маленькі спортсмени, і вже вони радують своїми досягненнями на чемпіонаті з черлідингу. І вже вони там раз, два, три, чотири завойовують медалі та кубки. Усім привіт! Ми там з Дніпра. 3 рочки, уявіть, 3 рочки, а він уже координацію там розвиває, щось показує, командний дух усі разом. Потрібно, щоб було гарно, красиво. Потрібно і скандувати, і запам'ятовувати рухи, які потрібно виконувати разом із командою. Ну, там, якщо сольно виступаєш, тут вже можна якось так зімпровізувати, можна щось додати, а тут ні, командний дух, треба виступати командою, і це оцінюється суддями. Тож, такі молодці, молодці, я рада за них, що вони виступають вже у 3 рочки, там не бояться сцени і не бояться глядачів. І усіх, напевно, підтримують, тож і ви доєднуєтесь до таких заходів. А також варто зазначити, що з учорашнього дня на проспекті Дмитра Яворницького, на ділянці між вулицею Короленко та вулиця Володимира Мономаха, тобто у центральній частині міста, буде тимчасово звужена пішохідна частина у зв'язку з будівництвом метрополітену нашого славного, у якого 9 станцій буде. Ми такі, знаєте, найменший метрополітен. Ні, ми не найменше в Європі. До речі, ще існують метро у Італії, от тому ми не найменші. Там у деяких містечках є ще менше метро, тому у нас ще не найменше. Менше метро у Європі. Там Генуя, от, наприклад. От там трошки менше. Так що все нормально, все у нас ще нормально. Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради просить вибачення за ось такі незручності, що буде трохи звужена пішохідна частина. А також далі ми переходимо до актуальної інформації, яка буде, ну, вам
у нагоді просто кожного дня, якщо навіть ви не подорожуєте за кордон. Можливо, знаєте, фестивалей дуже багато. До нас приїздять різні іноземці. І як з ними поспілкуватися, навіть якщо до вас підійшов там на вулиці якийсь іноземець і питає дорогу. Навіть, щоб його зрозуміти, навіть якщо ви там не дуже володієте іноземною мовою, але вам потрібно зрозуміти і направити людину у якусь сторону, наприклад. Зробити таке приємне людині. Для цього у нашому ранковому коктейлі ми проводимо спеціальну рубрику «Слово дня» і збільшуємо ваші знання про іноземні мови. Тож, на черзі спеціальна рубрика «Слово дня», давайте дізнаємось більше з іспанської мови. Muy buenos amigos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Hoy vamos a mover el esqueleto. Сегодня мы подвигаемся. Vamos a bailar un танго. Сегодня мы идем танцевать танго. Saco a bailar a Carmen. Saco a bailar a Carmen. Приглашаю танцевать Carmen. В заключении мы можем сказать: мы замечательно провели время. Lo pasamos bomba. Мы замечательно провели время, бомбически. Hasta la próxima. До следующего. Тож, якщо ви раптом не потрапили на нашу ранкову руханку, тож танцюйте ось байла. Хунтос, тобто танцюємо разом іспанською, може фламенко трохи потанцюємо, або сальсу якусь, трохи, щоб відчути себе ніби в Іспанії, у теплих країнках. А ти про тепло заговорили, про тепло і про світло. 6 листопада не буде світла у деяких районах міста Дніпро. Відключення електропостачання пов'язано, як завжди, з проведенням ремонтних робіт. Тимчасово не буде світла певні будинки у центральному районі нашого міста, на вулиці Кошута, Патона, Тамбовська, Філософська, Флотська та Надії Огнієнко. А також Соборний район, зверніть увагу, це буде на проспекті Дмитра Яворницького частково, Монастирський острів та акваріум. Амур – Ніжньодніпровський район, це вулиця Шолохова та дитячий садок 323. Щось дитячим садкам не щастить. Там не включили тепло. Але ви знаєте, як зігрітися, я вам так скажу, танцюйте, танцюйте. Що робити? Треба сприймати усі новини та усі події, які відбуваються в нашому місті, лише з позитивом та оптимізмом, і тільки так можна у нас вижити. А у Дніпрі, така гарна новина для абонентів Дніпроводоканалу, відкрили єдині розрахункові центри. Сюди можна звертатися за розрахунками за водопостачання і за водовідведення, отримати перелік документів для внесення коригувань до особистих рахунків, а також кількості зареєстрованих і тому подібне. Про це повідомили комунальне підприємство «Дніпроводоканал». Кому ще потрібно ходити до таких центрів, ми нагадаємо, що вони розташовані за наступними адресами. Це вулиця Курчатова, 4, проспект Слобожанський, 29, вулиця Богдана Хмельницького, 14, а також Запорізьке шосе, 68. Абоненти можуть отримати послугу у будь-якому центрі, незалежно від місця реєстрації. Їх 4, тож звертайтесь, куди вам ближче. Куди вам ближче, так, і звертатися, коли потрібно, з 8 ранку до 17 години вечора, перерва там з 12 до 12.45, а по п'ятницях скорочений робочий день до 15.45, а по суботах взагалі з 8 лише до 12, так працюють ці центри, тож, якщо у вас є така нагода та необхідність, завітайте до них. Ось такими були новини, актуальні новини Дніпра. І на черзі ми навіть говорили про новини регіону, вже почули. І на черзі наша постійна рубрика «Зробили разом». Тож, давайте подивимося, які зміни принесли у своє повсякденне життя жителі одного з будинків нашого міста.
9-поверховий будинок на 9 під'їздів за адресою вулиця Шолохова, 25, ще 3 роки тому мав проблеми з міжпанельними швами, каналізацією, комунікаціями та проводкою. Після створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Наш добробут» усі негаразди зусиллями самих мешканців нарешті вирішено. Ми поміняли повністю всі 9 під'їздів. Ми замінили повністю усі 9 під'їздів. Холодну воду, каналізацію. У цьому році ми зробили опалення. Тепер, коли станеться якась аварія в квартирі з батареєю, нам не доведеться спускати опалення у 2 під'їздах, щоб усунути цю аварію. Ми можемо спустити лише один стояк. А мешканці 9-х поверхів тепер не будуть спускати повітря саме у себе. Усе це ми робимо у підвалах. Міжпанельні шви саме на горищах, тому що якщо не зробити їх, то усі шви, які будуть робитися нижче, вони просто будуть безрезультатними. Ми замінили проводку від щитової до квартирного лічильника. Замінили саме цю проводку на більш потужну, оскільки споживання електроенергії зараз в квартирах збільшується. Увеличується. За словами пані Наталії, головним здобутком будинку є навіть не електрика і не шви на горищах, а те, як мешканці будинку вдало використали старі труби. Із труб холодної води, які ми замінили, ми зробили біля під'їздів поручні, щоб нашим мешканцям було зручніше підніматися по сходинках. Підніматися по ступінькам. Євгенія Туранська, Віктор Якушин. Спеціально для ранкового коктейлю. Ну, ось такі молодці жителі Дніпра, а ми не будемо відставати і будемо, знаєте, енергійно продовжувати наш ранок. Тож, танцюємо разом з пані Валькова і піснею «Let me» просто зараз.
І ми вже готові вам представити наших перших ранкових гостей. Як ми вже анонсували на початку програми, у Дніпрі вже стартував фестиваль науки, освіти та культури «Усі зірки Галактики-2018». І з цієї нагоди в нашій студії організатори його – це Ніка Рудакова, керівниця фестивалю, співзасновниця громадської організації «Товариство підтримки талантів «Зірка» Олексій Сігунов, виконуючий обов'язки проректора з науково-педагогічної роботи Українського державного хімікотехнологічного університету та Микола Позниша, керівник науково-виробничого комітету Ради молодих фахівців Державного підприємства «Конструкторське бюро «Південне». Доброго ранку вам усім. Ну що ж, фестиваль вже стартував вчора, як ми вже анонсували. Розкажіть, вкотре проходить фестиваль цей і яка його основна мета? Это уже четвертый фестиваль науки, образования и культуры «Все звезды галактики». Проводит наша общественная организация «Товариство поддержки талантов Зірка». И основной миссией нашего фестиваля является популяризация нашего города Днепр как космического образовательного и культурного центра, причем не только Украины, но и Европы. Мы хотим через бесплатные мастер-классы, экскурсии, лекции и плюс с помощью также проведения конкурса талантов мы хотим привлечь как можно больше школьников и показать им, что такие, казалось бы, сухие науки, как математика, физика и химия, это очень интересно, это увлекательно, это может быть их будущим. И именно в этих областях дети могут получить именно в городе Днепре хорошее образование, хорошую профессию, иметь перспективу работы здесь и достичь больших успехов, может быть, стать изобретателями, бизнесменами, даже миллионерами. Чому б і ні? Да, конечно. Тож вже перший день відбувся. Хто прийшов, як пройшов ваш перший день фестивалю? Первый день проходил в парке «Ракет», это внизу проспекта Александра Поля. И это был 5 ноября первый день, и 11 ноября мы завершим. То есть целых 7 дней фестиваль проходит на 5 локациях. Парк «Ракет», как я говорила, Национальный центр аэрокосмического образования молодежи имени Макарова, дальше колледж ракетостроения, химико-технологический университет и дом органной и камерной музыки. На данный момент уже приняты заявки от более чем 1000 школьников. В основном это город Днепр и плюс область. И также у нас уже есть заявки от более чем 700 талантов. Это дети и взрослые, кстати, которые развиваются в области аматорского искусства. Хореография, вокал, актерское мастерство, цирк, инструментальный жанр. Очень много в этом году художников, уже более 200 художников. Дети, приезжая показать свое искусство, они также проходят эти же мастер-классы, экскурсии. И, то есть мы сочетаем и культуру, и точные науки вместе. Микола, расскажите про ваш вклад в фестиваль, что будет представлять конструкторское бюро «Південне» на фестивале. Спасибо, доброе утро. Вот, я бы хотел бы сначала пару слов сказать, что на самом деле, что это за предприятие, такое конструкторское бюро «Южное». Мы уже почти 65 лет занимаемся разработкой практически самой высокотехнологической продукции, которую можно только представить. Это космическая техника, это и космические ракетоносители, и космические аппараты спутники, их компонент, например, ракетные двигатели. И мы считаем одной из важных задач, чтобы такие люди, инженеры, которые их создают, были в Украине. Такие профессии были? Да, такие профессии были, они есть, существуют, есть у нас вузы, которые занимаются подготовка таких специалистов. И поэтому мы считаем очень важным популяризация науки, популяризация инженерных специальностей, специальностей, связанных с космосом. И с фестивалем «Всезвездной галактики» мы уже сотрудничаем 4 года, с самого дня основания. И рассказываем детям о космической технике. Мы подготовили специальные уроки интерактивные, которые в такой вот интерактивной, в научно-популярной, простой, доступной для каждого ребенка форме можно узнать, что такое космическая техника, что она из себя представляет. Мы на макетах покажем, как она устроена, как она работает, и расскажем, где этому можно научиться. Вот. И самое главное, что можно пообщаться будет, вот эти вот молодые ребята, которые придут на фестиваль, школьники, которые еще думают, куда бы пойти учиться, они смогут пообщаться с ребятами, с молодыми инженерами, которые уже работают. Да, они уже работают, хотя они сами были совсем недавно всего лишь студентами вузов, а уже работают на ведущем предприятии ракетно-космической отрасли Украины. И это можно будет долучиться сегодня в аэрокосмичном, я так да, понимаю? Да, уже сегодня можно будет прийти и послушать эти лекции, можно пообщаться с молодыми специалистами и еще в пятницу в химико-технологическом университете.
Тож переходимо до хіміко-технологічного університету. Олексію, розкажіть, який вклад ваш у фестивалі і чому ви, власне, приймаєте участь у ньому? Также добрый день, доброе утро. Ну, собственно, мы очень-очень рады действительно присоединиться к такому замечательному действу, можно сказать, такому творческому замечательному фестивалю, как «Зирка», который вот принимаем уже второй год. То есть на сценах нашего университета происходят, ну, просто потрясающие вещи. То есть ребята разных возрастов, абсолютно разных возрастов, они, соответственно, открывают, показывают свои таланты и, соответственно, вот, расширяют свой, скажем так, и кругозор. И в этом мы хотим также дополнительно помочь им. А каким образом? Мы предлагаем, безусловно, еще несколько интереснейших таких вот мероприятий. В первую очередь мы хотели бы показать, проведем несколько фееричных, интереснейших химических шоу, на которых, ну, просто смогут ребята увидеть, насколько химия многогранна, интересна и, собственно, не так страшна, как вот бывает, когда ее читают по учебникам. Да, и кроме всего прочего, они не просто увидеть, а дополнительно и поучаствовать смогут в различных очень разнопрофильных, так называемых, мастер-классах. Это и химико-технологического направления, биологического, механического, соответственно, экономического, компьютерного, дизайнерских различных профилей. И, соответственно, с ними проведут такие вот эти самые мастер-классы. И наши наиболее такие вот талантливые ученые, педагоги, которые, соответственно, я думаю, очень заинтересуют. Дополнительно, снова же, начиная от самых маленьких, заканчивая уже выпускниками школ. И, я думаю, они уже совершенно по другим действительно углом посмотрят на химию и со временем придут на обучение, в том числе в наш университет, и, соответственно, станут очень такими вот профессиональными, высококачественными, высокооплачиваемыми, как говорила моя коллега, миллионерами в дальнейшем, соответственно, сотрудниками, и, соответственно, и будут продолжать, когда придут в наши стены, соответственно, свое творческое начало уже на сценах нашего университета, который очень-очень тоже славится в этом направлении по всей Украине. А коли це все буде? Це ви кажете про майстер-класи, коли у котрі приходите? Значит, это будет проходить в эту пятницу, 9 ноября, соответственно, уже к 11 часам, соответственно, на протяжении дня с 11 часов где-то до 15, соответственно, это и в холле университета будет проходить возле актового зала, это у нас на 5 этаже университета, главный корпус, проспект Гагарина, 8, и, безусловно, уже химические шоу будут проходить в специализированных больших аудиториях, которые, ну, подготовлены именно для, ну, скажем, химия есть химия, то есть необходимо все-таки придерживаться техніки безпеки, ну і, соответственно, певне обладнання необхідне. Да, спеціальне обладнання, яке допоможе провести найбільш ярко і цікаво ці мероприятия. От ви казали, що фестиваль вже четвертий рік поспіль проходить. Які особливості цьогорічного фестивалю? Як ви бачите, як розвивається фестиваль із роками? Я хочу сказать, что фестиваль из года в год пользуется все большей популярностью. Если, допустим, в первый год это было буквально чуть более 300 школьников, то в этом году, как только мы сделали объявление завучам наших школ, то в течение суток записалось 360 человек. То есть я думаю, что это уже победа. И то есть уже даже учителя, те же по математике, физике, химии, классные руководители, они понимают, что это действительно бесплатно и это действительно нужно для нас, для всех. Потому что я думаю, что мне бы хотелось, чтобы каждый житель нашего города задумался о том, что будет в будущем. Потому что сейчас идет очень большой отток молодежи за границу. И лично я и наша организация, мы не хотим, чтобы молодежь уезжала собирать клубнику. У нас такие умы, у нас такой интеллектуальный потенциал нашей страны, нашей молодежи. И хочется показать детям, что есть перспектива здесь, здесь, в этом городе и в этой стране. И мы ответственны за это будущее, понимаете? У нашей организации мы проводим международные проекты. Мы работаем в Болгарии уже 4 года, мы работаем в Словакии, мы работаем в Польше. Проводим большие культурные мероприятия за границей. И мы в
в силу такой деятельности знакомы со многими молодыми людьми, которые едут туда работать. И всем кажется, что там, за границей, там будет лучше, что там больше возможностей. Но я вам могу назвать огромное количество причин, почему выгодно делать бизнес в Украине, почему хорошо учиться в Украине, почему здесь хорошо жить. И именно в нашем городе это очень большая перспектива для всех. Именно это является нашей миссией – популяризировать для молодежи наш город і будущее здесь. Дякуємо за таку детальну відповідь. В рамках фестивалю проводиться багато екскурсій. Так само і сьогодні на нас очікує екскурсія в Національний центр аерокосмічної освіти молоді імені Макарова. Що саме там очікує дітей, які цікаві родзиночки ви приготували? Каждый класс, либо же, если просто есть посетители, дети, они могут присоединиться к экскурсиям. Каждый класс вместе со своим руководителем, они проходят экскурсию по выставочным центрам Аэрокосмического центра образования молодежи. Далее в холле на первом этаже будут сделаны экспозиции, инсталляции от КБ Южного, колледжа ракетостроения. Вы можете видеть прямо макеты ракетоэнергии, ракетоноситель «Буран», например. Вот Коля рассказывал уже про свою выставку. Выставка от Аэрокосмического центра образования молодежи, что именно делают дети. У нас в городе совершенно бесплатно можно посещать различные курсы, где можно научиться проектировать уже свои даже какие-то летательные аппараты, роботов и так далее. Будет несколько точек от центров внешкольного образования молодежи. Тоже математика, физика, химия. Потому что сейчас очень много есть возможностей у детей заниматься с раннего возраста. У меня, моему ребенку 8 лет на данный момент, и он ходил, например, в школу сарабана. Так, конечно, во втором классе складывать в уме трехзначные числа, ну, то сейчас есть возможность у детей так развиваться. Поэтому будет возможность поучаствовать во всех мастер-классах, по всем направлениям. И также будут уже лекции, интерактивные лекции от КБ Южного и от других организаций. Это именно сегодня. Вот вы берете участь, ваше предприятие бере участь в фестивале уже четвертый рік поспіль. Розкажіть, що найбільше цікавих дітей, що їх найбільше радує, які, можливо, питання ви чули найчастіше від дітей лунають? Дітей, на самом деле, интересно все. То есть они готовы щупать, трогать, познавать что-то новое, чему-то новому учиться и что-то такое конкретно отдельное выделить, мне даже сложно. То есть, в принципе, любая информация, которую мы рассказываем, для них даже иногда кажется фантастической. То есть для них фантастическое кажется, что в Украине можно делать ракеты, что наши спутники летают на орбите, и каждый из них может к этому приложить свою руку. То есть очень радует именно вот огонек, искорка в глазах, когда вот ты рассказываешь детям о космосе, о том, где ты работаешь, как это интересно. И вот самое приятное это в том, что видишь неподдельный интерес в глазах детей, когда они потом рассказывают маме, что где они были, на каком фестивале, что им рассказывали про космос, про спутники, про ракеты. Вот я считаю, что это больше всего вдохновляет в этой работе. У вашому фестивалі ще буде конкурс талантів вокалістів, танцівників, там циркове мистецтво буде представлене. Тож, чи можна ще долучитися до конкурсу і які призи можна виграти? Так, звісно, ми продовжуємо приймати заявки на цей конкурс. Головний приз у нас 5 тисяч гривень. І, крім того, звісно, у дітей є перспектива в дальнейшем, например, попасть в какие-то международные фестивали за границей, потому что у нас есть партнеры, которые готовы приглашать тех, кто несет украинскую культуру, чтобы мы могли показать себя в Европе, в мире своей культуры. То есть это очень интересно. Да, конечно, можно подавать заявки. Який вік? Який вік учасників? Чи є якісь обмеження певні? Це аматори, це професіонали мають бути? Самая младшая участница в этом году 3 года. Это моя тезка Ника. Она самая молодая художница Украины, которая уже были в выставке, и внесена в книгу рекордов Украины. Самым старшим участником в прошлом году, вот сейчас не знаю, подали ли они заявки, было более 80 лет. Да вы что? Да. И что вы наробили? Это был ансамбль, который приехал из нашей области и пели украинские песни. Вокальный ансамбль. Вокальный ансамбль, да. Вот такие вот бабушки приехали, которые просто зажгли зал. И действительно, это очень интересно. И хорошо, что эта культура сохраняется в маленьких городках и в селах у нас. Передается, традиции передаются.
До участі запрошуються лише аматорські колективи, там, да. Лише аматорські артисти. Да, да, да. Ну, у нас є номінація «Професіонал», можна податися в цій номінації, але, в принципі, можливо, це не має сенсу, тому що ну, професіоналом вважається той, хто отримав профільне образування, або ж працює по спеціальності, тобто це є професією. Нет смысла оценивать. То есть в этих фестивалях аматорского искусства участвуют для того, чтобы получить периодически обратную связь от профессионального жюри. То есть для детей это важно почему? Возможно, это будет их будущим, и они будут поступать, например, в театральный в наш, или в Киев ехать поступать, или... То есть, возможно, они свяжут свою жизнь, будущее с этой профессией. Поэтому, развиваясь в своем искусстве, они могут участвовать в таких фестивалях, получить адекватную обратную связь, может быть, какие-то рекомендации, ну и, конечно же, признание, потому что любому артисту нужно выйти на сцену, нужно признание, нужно обязательно слава. Оплески. Да, аплодисменты, конечно, улыбки залы. Хотел дополнить Нику. В прошлом году, когда был фестиваль, вот они уже проводили в наших стенах, ну, замечательный такой вот душевный момент был, когда самые там маленькие, ну, лет 5-6, две девочки по вестибюлю университета бегали. Мы первое место, минут 5, наверное, вот так вот бегали. Первое место, победитель. Вот тогда вот бегают, представьте себе, в костюмах, там яркие такие вот костюмы. То есть, действительно, это нужно проводить. Это вот зажигает и действительно... улучшает наших и нас, и нашу страну в целом. Поэтому здорово. Тож долучайтеся ви до фестивалю. Цей фестиваль дійсно запалює зірки, а також поглиблює ваші знання про науку і звертає вашу увагу на такі спеціальності, дуже важливі, до речі, для нас. І ми нагадаємо, що сьогодні до нас завітали Ніка Рудакова, керівниця фестивалю, співзасновниця громадської організації Товариство підтримки талантів «Зірка», а також Олексій Сігунов, виконуючий обов'язки проректора з науково-педагогічної роботи Українського державного хіміко-технологічного університету, а також Микола Познишев, керівник науково-виробничого комітету Ради молодих фахівців Державного підприємства «Конструкторське бюро Південне». І ми нагадуємо, що саме зараз вже розпочався фестиваль під назвою «Товариство». Ой, «Усі зірки галактики 2018». І ви долучайтеся. Усі зірки, долучайтеся до цього фестивалю. А наприкінці на вас чекає конкурс талантів. Дізнайтесь більше про науку, про спеціальності, про різні виставки, майстер-класи і екскурсії, тому що величезну програму для вас підготували організатори та партнери. І, на черзі... і до речі, неодмінно завітайте до аерокосмічного центру саме сьогодні. Там будуть проходити інтерактивні екскурсії, виставки. Тож неодмінно долучайтеся, адже все це безкоштовно. Дуже дякую за приємну розмову цього ранку. Приходьте і організовуйте ще фестивалі. І кожного року будемо чекати вас тут із новими здобутками. Ну, а ранковий ефір продовжується далі. І будемо говорити про те, що у повітрі вже відчувається присмак зими. Наскільки зимовим сьогодні стане вітер. Давайте дізнаємося з нашої наступної рубрики «Погода» продовжує ранковий ефір. Погода по Дніпру на 6 листопада. Вранці температура повітря становитиме плюс 4-7 градусів. Вдень повітря прогріється до 7-9 градусів із позначкою плюс. Та ввечері температура повітря складатиме 5-3 градусів. Увечері в Дніпрі можливі прояснення, але протягом майже всього дня погода буде залишатися похмурою, без опадів. У Кривому Розі вранці температура повітря складатиме 3-7 градусів. Вдень повітря прогріється до 7-10 градусів із позначкою плюс. Та ввечері стовпчики термометрів покажуть температуру 4-2 градуси. В цей день в Кривому Розі небо буде ясним до самого пізнього вечора, без опадів. У Кам'янському погода очікується така. Вранці температура повітря складатиме 3-6 градусів. Вдень повітря прогріється до 7-8 градусів із позначкою плюс. Ввечері температура становитиме 4-3 градуси. Хмарна погода протримується вранці та вдень, а до вечора небо в Кам'янському проясниться без опадів. У Павлограді сьогодні очікується наступна погода. Вранці температура повітря складатиме 3-7 градусів. Вдень повітря прогріється до 7-9 градусів із позначкою плюс. Ввечері температура становитиме 4-2 градуси. Хмар, які покривали небо в Павлограді вранці, в другій половині дня вже не буде, та до пізнього вечора вони вже не з'являться. Без опадів.
У жовтих водах вранці температура повітря складатиме від 2 до 6 градусів. Вдень повітря прогріється від 7 до 9 градусів із позначкою плюс. Та ввечері температура повітря становитиме від 3 до 1 градуси тепла. В цей день в жовтих водах небо буде ясним до самого пізнього вечора, без опадів. Ось така погода буде у Дніпрі, буде радувати нас лише на 11 градусів, тож одягайтесь тепліше, тому що і насолоджуйтесь цією осені, тому що, ну що сумувати, ну що нудьгувати? Дійсно, чому нудьгувати, вже скоро вже новорічні свята буде. Будемо прикрашати ялиночку разом, прямо у ранковому ефірі. І дивитися «Іронію долі». Ну так, або інші дуже також романтичні або комедійні фільми. І насолоджуватися цією атмосферою. Тож, наразі ми анонсуємо трохи, що наступним гостем у нашому ефірі будуть комікси «Це серйозно чи ні?» Дізнаємось від Олени Степанюк, завідувачки відділом документів іноземної мови. А також варто зазначити актуальну інформацію на сьогодні про те, що тролейбуси Дніпра змінять свій маршрут на найближчі 2 тижні. Зміни у роботі тролейбусів на маршрутах кільце Б, номер 10 та 12 з 3 по 18 листопада просто вже зараз пов'язані з перебудовою мереж водопостачання на проспекті Дмитра Яворницького від будинку 76 до вулиці Мостової у напрямку до залізничного вокзалу. Тож звертайте на це увагу. На маршруті кільце Б рух припиняється зовсім, а на маршруті номер 10 скасовуються останні рейси від житлового масиву Перемога у будні о 22.25, а у вихідних о 18.34. На маршруті номер 12 тролейбуси, які з'їжджають з лівої в депо, слідувати від житлового масиву Перемога по вулиці Січеславська набережна до річпорту без заїзду на вулицю Глинки. Тож звертайте на ось цю інформацію, так, зміни у тролейбусному русі. Варто зазначити, що у Центральній міській бібліотеці наразі експонується виставка «Комікси. Це серйозно». На експозиції побувала, цю експозицію бачила наша колега Євгенія Туранська. Які особливості виставки? Давайте дізнаємося з нашого наступного сюжету. У відділі документів іноземними мовами Центральної міської бібліотеки в рамках тижнів Німеччини в Україні проходить виставка «Комікси. Це серйозно». Ця виставка була привезена до нас з Гетеінституту в рамках проєкту «Мова, культура, Німеччина», оскільки наша бібліотека, Дніпровська центральна міська бібліотека, є партнером Гетеінституту. Дуже багато людей вважають, що комікси – це забава для дітей. Але німці зрозуміли, що комікси – це як музика. Тобто є музика серйозна, а є музика розважальна. Тобто і комікси є серйозними, а є розважальними. Німці ввели комікси в ранг певного мистецтва. Дійсно, якщо уважно подивитися, то можна побачити, що на бібліотечних полицях присутні класичні комікси, такі як «Бетмен» або «Зелена стріла», а можна і дещо серйозніше, наприклад, «Перевтілення Кафки». Окрім розважальної та класичної комікс-літератури, бібліотека пропонує своїм відвідувачам познайомитися із навчальною літературою. Є ще поличка з підручниками «Як вчити мову за коміксами», тому що для тих, хто вивчає мову, це дуже класна і крута забава. Окрім книжкових коміксів, тут є дуже нетиповий експонат. На стінах цього приміщення ви можете побачити комікс, який переклали для нас в Гетеінституті. Переклали російською мовою, але він дає змогу дуже швидко ознайомитись взагалі з жанром коміксу. Це навіть не комікс, це графічний роман. Як це не звучить, у нас були, наприклад, бібліотекарі з Кам'янського, вони дуже сміялися, як це графічний роман, як це можна, але це дійсно графічний роман. Тобто тут і слово, і шрифт, і хмаринки, і їх розташування мають значення для того, щоб створити цільний образ цього твору. Тож, якщо вам подобається такий літературний жанр, як комікс, то на 6-му поверсі Центральної міської бібліотеки можна потримати і навіть почитати ці мальовані твори. Виставка відкрита для відвідування ще впродовж місяця. Вхід вільний. Євгенія Туранська, Павло Черненко. Спеціально для ранкового коктейлю.
Тож я не знаю, чи подобається вам, але мені дуже подобається. Комікси «Шостий поверх» Центральна міська бібліотека. Можна там подивитися, полистати, навіть поспілкуватися з завідувачкою відділом документів іноземними мовами, яка сьогодні вже знаходиться у нашій студії. Олена Степанюк у нашій студії. Доброго ранку, Олено. І вона нам розповість, чи комікси – це серйозно. Перше запитання. Наскільки серйозні комікси? Ви знаєте, це дуже серйозно. Так стало, що в Європі це вже тренд не першого року. Тобто, якщо ти заходиш до книгарні, саме європейського міста, будь-якого європейського міста, то можна побачити дуже дорослих, поважних людей, які лежать на килимочках, або сидять на диванчиках, або сидять в якихось там незвичних позах і читають комікси. Саме комікси, бо це дуже розповсюджений жанр. Це так звана мотивуюча література. Тобто ти подивився комікс, ти ознайомився із містом, а потім ти берешся вже за серйозну річ, за текст. Ну, почули з сюжету, що ці комікси привезені до нас з Гьоте-інституту. Розкажіть, так, як давно розпочалася співпраця Центральної міської бібліотеки з цим вишем і як вона проходить наразі? Це дуже цікавий проєкт. Це проєкт «Мова, культура, Німеччина». Ми дуже задоволені, що нашу бібліотеку Обрали, да, саме для цього проєкту, тому що це дуже почесно. Це не кожна бібліотека в Україні має такий шанс. І ми вже співпрацюємо більше року. Впродовж цього року ми мали і цікаві виставки, і цікавих гостей. І маєте звичайно, досі. Звичайно. Тобто і будемо мати. Бо ми вже замовили і, наприклад, фільми з казками, і ми вже замовили дуже цікаву літературу, але я ще потримаю інтригу. Інтригу. Так, звичайно. Комікси – це Дніпро – це перше місто, яке отримало саме комікси. Їх називають графічними романами або графічними новелами, тому що дійсно є текст, є ілюстрації, є єдність, певна єдність. Один з знаних німецьких художників графічних романів каже, що комікс – це симфонія, тобто це поєднання музики слова, шрифту, оформлення сторінки, обгортки і саме тексту. Тобто можна серйозне розповісти несерйозно, можна несерйозно розповісти дуже серйозно. А тут на столику є книжечка, яка називається «Штіле Нахт». Для тих, хто розмовляє німецькою, це зрозуміло. «Штіле Нахт», «Хайліге Нахт». Для тих, хто не розуміється німецькою, ну, то я перекладу. «Тиха ніч», «Свята ніч», «Наближається Різдво». І цей комікс присвячен саме Різдву. Що в ньому дуже цікаво? Він візуальний, 100% візуальний, немає жодного слова. Але якщо ви подивитесь на знаки, які використовуються в цьому коміксі, ну, так, давайте подивимося. Будь ласка. Дійсно, це малюночки. Давайте подивимося, що там всередині. Я була здивована, якщо чесно. Я теж, тому що замість слів використовуються знаки, які існують. А тут взагалі є текст якийсь? Нема. Немає. Тобто вся проблема. Тобто ми маємо сторіночка 49. Відкрийте, будь ласка. Так, це вже трошечки залишилося, 49. 49. Подивіться, будь ласка, які символи використовуються в хмарках. Тобто є ліжечко? Ні, нема вільного ліжечка. Тобто ті знаки, які ми використовуємо у повсякденному житті, у нашій рекламі. Але це комікс, який пов'язаний з візуальною невербальною рекламою. І для тих, хто створить зараз рекламу, ця книжка буде дуже серйозною, бо це майже посібник для починаючих рекламщиків. Тому що всі символи, вони дійсно використовуються і вхід, і вихід. Тобто немає слів. Ти розповідаєш біблійну історію, яку знають майже всі, але з символами візуальними. І це дуже цікаво. Також буде дуже цікаво. Діточкам так, а дорослим. Розгадати цей ребус, звичайно, дізнатися, що ж там написано. Ну, у мене в руках ось такий Бетмен, більш знайомий. Розкажіть детальніше про цей комікс. Цей комікс цікавий тим, що, по-перше, додержується авторське право. Це американський комікс, дуже знаний. Є багато шанувальників цього коміксу і в нашому місті, звичайно. І цей комікс інтерактивний. Взагалі, інтерактивні книжки видавались вже десь з року 1994-го. Але якось вони не отримали розповсюдження. Що тут? Тобто, ви можете обирати
як закінчиться історія з Бетменом. Тобто у вас є можливість вибору. І від того, як ви виберете, закінчиться його комікс цей. Тобто це інтерактивний комікс. Дуже цікаво для тих, хто вже втомився від комп'ютера і хоче просто почитати. Ну, я бачу, що дуже цікавим є презентація Франца Кафки у коміксі. Це якось дуже незвично. Знаєте, така серйозна література і у жанрі коміксу. Зазвичай це жанр сприймається як розважальний такий жанр. Це в нас. В тому-то і справа, що це стереотип саме нашої країни. А в Європі комікс ділиться на дві великі частини. Тобто є серйозний і є розважальний. Тобто розважальний можна вважати Штіленахт або Бетмен. Хоча і Штіленахт це будемо вважати виховним коміксом. Але комікс такий, як перевтілення Кафки або Сендмен за твором Ернеста Теодора Амадея Гофмана – це класика. Це дуже серйозно. Тобто це класична література. В нас були дітлахи з німецької школи, вони роздивлялись Кафку. А це кримінальний роман? Кажу, ні, це філософія. Але чому воно схоже на кримінальний роман? Ну, тому що це цікаво. Тобто для наших дітей вони не призвичайні до такого графічного відображення коміксу. Взагалі, якщо говорити про Кафку, він дуже часто відтворюється в графічних романах. Якщо говорити про Сендмена, то варто згадати Ніла Геймана. Це американський автор, який розробив цілу серію графічних романів саме про Сендмена. І це дуже цікаво, і це дуже різне, бо я читала і ту версію, і вони дуже-дуже цікаві. Але в усіх класична легенда як основа і казка Гофмана. Як основа. І давайте поговоримо про останній ось так екземпляр коміксу. Що це в нас тут представлено, чим особливий він? Це не останній, це, мабуть, перший. Так стало, що Німеччина вирішила нас догнати і перегнати. Тобто вони подумали, а чому це Японія славиться своїми мангами? А чому німці не роблять такого? І виник класичний графічний роман, який називається «Берлінвар». І саме його ви бачите перед собою. Це ціла серія. І місце дії цього роману саме в Берліні, іноді в Лейпцигу, але найчастіше саме Берлін. І це класика графічного роману в Німеччині. Зараз графічні романи в Німеччині набирають обертів. Тобто вони видаються майже всіма видавництвами, і це дуже цікава справа. Тому що люди розуміють, йде до нас покоління візуалів. Для них дуже важко сприймати текстову інформацію. Тобто їх треба приготувати до текстової інформації, і тоді буде все добре. Тобто ми даємо і візуальну інформацію у поєднанні з текстовою. І це набагато легше сприймати щось. В сюжеті ви почули, що в нас є посібники, як вивчати мову за коміксами. І це розвиває. Мало того, що ти вивчаєш мову, але ти ще й розвивається уява. Тобто, ну, уявіть собі комікс з біленькими хмарочками, і ти сам пишеш текст. Це цікавенно, я не можу вам передати наскільки, бо я теж є автором такого коміксу. І для мене це був досвід, ну, будемо казати, незвичайним. Я, правда, писала комікс французькою, але це не важливо. Головне іноземною мовою. Так, а про так. Що ваш комікс був? Той комікс був про невдалого винахідника, який впав в халепу і повинен був пояснити свій вчинок. Ну, то я зробила так, що там в мене інопланетяни з'явились. Ну, так сталося. Пояснив, чому пояснила, так сталося, да, інопланетяни. Ну, я так пояснила. Ну, варто зазначити, що оці ці комікси є частиною експозиції виставки, так, яка наразі експонується у Центральній міській бібліотеці, і що кожен може прийти на 6-й поверх і долучитися, і почитати, і потримати, наприклад, Кафку у коміксі. Я взагалі вражена таким поворотом подій, що є комікс за Кафкою. І ви подивіться, будь ласка, на обкладинку. Так. Все зрозуміло, що там відбувається, яке перевтілення. Взагалі дуже цікаве саме графічне оформлення. Воно дуже якісне. Поліграфія дуже якісна. Коли я несла сюди ці книги, я трішки жалкувала, що це не українські книжки, бо вони легші, наші українські книжки, ніж європейські. До речі, в Україні є графічний роман, перший графічний роман. Він виданий у Львові Кирилом Горишнім і називається «Герой поневолі». Це за твором Івана Франка.
Можливо, колись він буде і в Дніпрі. І у нас. Ця виставка є мандруючою, мандруючою виставкою. Куди далі вона помандрує? Вона далі буде мандрувати бібліотеками, партнерами Гетеінституту, бо це цікаво. І від того, як презентуємо цю виставку ми, буде залежати цікавість інших людей до неї. Наприклад, ми презентували виставку «Читати місце», і після цього багато бібліотек попросили, щоб в їх містах теж була ця виставка, тому що вони побачили, яка вона цікава і який в неї потенціал. Зараз я дуже багато розповідаю, як саме ми рекламуємо цю виставку, які люди до нас приходять і які враження від цієї виставки. І я сподіваюся, що багато міст теж захочуть таку виставку, бо це дуже цікаво і це дуже серйозно. Олено, а до якого числа варто встигнути прийти у бібліотеку і побачити ці книжки? Ми будемо мати змогу демонструвати цю виставку до 25 грудня, тобто до Різдва, для того, щоб люди ознайомилися з Тіленахт, тому що це дуже цікаво. І якщо ви побачите інший бік цієї обкладинки, подивіться, будь ласка, да не кричите, будь ласка, візьмі свій німбик і почеши свої зубки, подивіться, будь ласка, які цікаві візуальні рішення. Чому ні? Дійсно цікаве таке люди, кумедне рішення. Так, звичайно. Кумедне рішення. Розкажіть про ті заходи, які ще будуть відбуватися у Центральній міській бібліотеці у рамках днів Німеччини у Дніпрі. Взагалі, в нас зараз працює виставка старовинних німецьких книг. Найстарша книга – це 1769 рік. Це цікаві книжки, варто просто побачити і відчути цей дух старовини. Так, ну коли ще випаде така нагода потримати таку звичайно, книжку? Це наші книжки, це книги, які зберігаються в нашій бібліотеці, але вони не так часто експонуються, бо вони потребують певних умов зберігання. Також у нас до кінця листопада працює виставка найгарніших книг 2017 року за версією книжкового ярмарку у Франкфурті. І ви зможете побачити, бачити нові тренди в дизайні книг. І це дуже цікаво, бо ті люди, які приходять до нас, вони вражені тим, що дуже багато коралового кольору в оформленні книжок. Це дуже незвичайно для нас. Для нас це просто неприйнятно, а Європа від цього просто отримує захват. І також виставка коміксів. У нас, звичайно, у нас працюють і курси німецької мови. Вони безкоштовні, групи вже набрані. Тому я думаю, що ті, хто захочуть вчитися, вони будуть просто мати на увазі, що наступного року можна долучитися. І ми, звичайно, багато розповідаємо і про наші книжки, і показуємо, і розповідаємо. Тому. А, пробачте, я забула, що в нас з п'ятниці починаються вечори німецького кіно. Тобто о 18 годині ми демонструватимемо фільми, різні фільми німецькою мовою з субтитрами, українськими субтитрами. Тобто можна буде, наприклад, цієї п'ятниці можна буде подивитися анімації. Це теж не звичайний жанр для нашого мистецтва. Це коротенькі фільми, які теж мають дуже глибокий або філософський, або просто цікавий сенс і дуже цікаве виконання. Всі ці фільми мають субтитри, тобто неважливо, чи ти володієш німецькою мовою, чи ні. Це кожної п'ятниці так, буде? Так, так. В листопаді це кожної п'ятниці. Ми просто даємо людям змогу подивитися. Тобто будуть і анімації, буде художній фільм про Егона Шиле, про дуже цікавого австрійського художника, який малював в цікавому стилі і став певним скандалом, викликом для Європи. Це цікаво. Тому ми вважаємо, що люди можуть прийти, можуть долучитися до європейського мистецтва. Трохи заговорили про те, про вивчення іноземної мови, німецької мови. Вона, до речі, як для мене, дуже складна. Як ви думаєте, за який час можна вивчити цю мову і ну, за допомогою курсів, наприклад, ваших? І які люди приходять, який віковий діапазон? Знаєте, це дуже цікаво. Ми пропонуємо нашим слухачам вчити мову впродовж року. Ну, не року академічного, да? З перервою на літо.
І я можу сказати, що дуже багато літніх людей зараз вивчають мову. Чому? Бо вони зрозуміли, вивчити іноземну мову – це значить розвиватися. Це означає, що твій мозок буде працювати дещо по-іншому. І ти будеш захищений від багатьох хвороб, наприклад, від хвороби Альцгеймера, яка чатує на багатьох наших літніх людей. Дуже багато молоді, які розуміють, що без знання іноземних мов зараз не можна взагалі нічого робити. І Німеччина є цікавим партнером. В Німеччині цікава освіта і є дуже цікаві пропозиції і можливості, але потрібна мова. Тому люди починають вивчати мови. Це не означає, що всі люди геть поїдуть з України. Ні, але вони будуть більш вільними і вони зможуть долучитися до скарбниці європейських знань. Олена, дуже дякую за приємну розмову цього ранку. Я маю надію, що ви надихнули і наших глядачів, як і нас, прийти до Центральної міської бібліотеки та подивитися на комікси, на старовинні німецькі книги. Я нагадаю, що у нас у студії сьогодні була Олена Степанюк, завідувачка відділом документів іноземними мовами, яка розказувала про виставку, яка наразі експонується у Центральній міській бібліотеці та має назву «Комікси – це серйозно». На ранковий коктейль буде продовжуватися афішею, яка підкаже, куди ще можна сходити, які ще події чекають вас сьогодні. Тож афіша далі. Музей літературне Придніпров'я запрошує всіх любителів фіалок на виставку цих ніжних квітів. У програмі виставки будуть представлені сотні сортів фіалок зарубіжної і вітчизняної селекції, а також інші кімнатні рослини з приватних колекцій. Колекціонерами клубу проводяться консультації з вирощування, розмноження кімнатних рослин та догляду за ними. Сьогодні у Академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка відбудеться показ вистави драми «Лісова пісня». Серед всієї літературної спадщини Лесі Українки яскравою зіркою виділяється її драма-феєрія «Лісова пісня», яка є визначним набутком української і світової драматургії та не схожа на жодну іншу п'єсу поетеси. У ній втілилася любов Українки до рідної Волині, її роздуми про невмирущість духовної краси. Вона будить в нас людяність, вселяє віру в те, що правда, природність, благородство здобудуть перемогу над усім лукавим, потворним та нелюдським. Сьогодні в Дніпровській філармонії імені Леоніда Когана відбудеться концерт, присвячений відомому співакові Мусліму Магомаєву. У творчому вечорі візьмуть участь популярні дніпровські ансамблі та солісти. Організатори обіцяють, що глядачі отримують максимальне задоволення від концерту. А сьогодні о 12:00 біля пам'ятника Дмитру Яворницькому, це біля історичного музею, якщо хто не знає, відбудуться урочисті заходи з нагоди відзначення 163-ї річниці від дня народження академіка, краєзнавця, видатного діяча нашого краю, це Дмитро Яворницький. Що там буде? Урочисте покладання квітів, привітання від шанувальників цієї постаті та виступи військового оркестру та гурту «Вертеп». Вхід вільний, тож долучайтеся сьогодні о 12:00 біля історичного музею. А також сьогодні ми розвінчували міфи про те, що наука – це досить сумно і нецікаво. А також, що комікси – лише розважальний жанр такий. Це дуже комікси, це серйозно, я вам скажу. І зараз проходить виставка, яка вам доведе у Центральній міській бібліотеці, що комікси – це дійсно серйозна література. З нею можна вивчати іноземні мови, можна… Вивчати історію, можна вивчати книжки, можна справу. Літературу вивчати, можна, так, бути, знаєте, the best рекламщик у світі і якісь інновації почерпнути з цих коміксів, до речі. А також ми нагадуємо, що вже стартував фестиваль науки освіти, а також культури під назвою «Усі зірки галактики 2018». І сьогодні до нас завітали організаторки та партнери цього фестивалю, розказали нам багато чого. І сказали, що треба йти сьогодні куди? До аерокосмічного центру, адже там безкоштовні екскурсії, виставки у рамках цього фестивалю, тож долучайтеся і ви до нього. Будуть лекції про космос, майстер-класи з фізики, хімії та математики. Особливо мені сподобалось, що там будуть різні інтерактиви, хімічні, і можна буде щось нахімічити.
Ну що ж, на годиннику вже майже 9, ми бачимо, що нам із вами час вже прощатися, і це досить серйозно, я вам скажу. Не тільки як комікси серйозні, так і ми будемо серйозно з вами прощатися сьогодні. Сьогодні з вами прокидалися хто? Світлана? Та Анастасія Шаповалові, тож сьогодні що, танцюйте та грайте на саксофоні, тому що і грайте у футбол, і баскетбол, тому що сьогодні ось такі свята у нас проходять у світі і у нас у тому числі. Ми бажаємо вам гарного дня, гарного старту цього вівторка. І пам'ятайте, що вівторок – це маленька середа. А середа – що? Це маленька п'ятниця. І вже скоро тож вихідні. Вже недовго залишилося до вихідних. Але ми маємо сказати про те, що насолоджуйтесь кожним днем. Неважливо, який сьогодні день – понеділок, вівторок чи середа. Тому що це новий день, нові можливості та нові фестивалі, які варто побачити. Виставки. Ви знаєте, і варто побачити. Вони абсолютно безкоштовні і дуже насичена програма у них. І ну, це варто побачити, варто відвідати ці фестивалі і розширити свій кругозір, розширити свої знання, поглибити свої знання і бути, знаєте, сповнені енергією та новими знаннями кожного дня. Так, дійсно, ну все, вже 9, нам вже варто прощатися з вами. Ну що ж, побачимося з вами вже зовсім скоро, до п'ятниці. Па-па! Па-па.